Так виглядає нині білборд політичної партії на вулиці Юрія Коваленка у Кропивницькому. На рекламному щиті обличчя людини у червоній фарбі. Це білборд на вулиці Острівська обласного центру. Його заплямували фарбою з обох сторін. На даний момент такі білборди не є порушенням виборчого законодавства, але вже з моменту реєстрації після 5 вересня це вже буде політичною агітацією і повинно маркуватися відповідно закону. Псування політичної реклами розслідує поліція. Встановлено факт пошкодження білбордів однієї з політичних сил. Інформацію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті 194 Кримінального кодексу України «Умисне пошкодження майна». На даний час проводяться заходи по встановленню осіб, які причетні до даного правопорушення. Представник політичної партії ситуацію зі зіпсованими білбордами прокоментував так. Я вважаю, що і це всім зрозуміло, що у нашої політичної партії досить високі рейтинги, але ж наші опоненти розуміють, що це і єдине, на що вони спроможні, це до таких ось акцій. Факт пошкодження білбордів вигідний політичній партії, каже політологиня Андріана Костенко. В цілому те засилля політичної реклами, яке ми можемо зараз спостерігати по всій Україні, а також велика кількість облич політичних на білбордах фактично вказує на фальстарт місцевої виборчої кампанії. І політики не просто намагаються просувати себе у медійному просторі, не просто рекламують свою політичну партію, дуже часто політики провокують скандали навколо себе. А задача скандалів подібних, які ми, наприклад, зараз в Кропивницькому спостерігаємо, це, власне, залучити людей до емоційного співпереживання тій чи іншій стороні. Одні хочуть показати себе як такими борцями за справедливість та свободу, а інші навпаки зображують себе жертвами. Ольга Проценко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.